Всім привіт! Ви на каналі Роберт Борщ, і це далеко не перша спроба записати це відео. Сьогодні в нас з вами відео про музичний фестиваль Hellfest, який мені вдалося відвідати минулого літа. Це мій перший музичний фестиваль за кордоном. Тому я, в принципі, нічого не знала про те, як підготуватися, де зупинятися та взагалі, що при собі мати. Вся інформація про цей фестиваль в Ютубі та в різних сайтах французькою мовою, і моїх знань французької мови недостатньо, щоб це читати. Саме тому я знімаю це відео для того, щоб коли хто-небудь із вас захоче відвідати такий фестиваль, ви будете знати, де шукати відповіді на всі питання. Отже, давайте починати з самого початку. Фестиваль Hellfest – це метал-фестиваль під відкритим небом. Він проходить у Франції, у містечку Клісон. І найближче місто, до якого можна прилетіти літаком, це місто Нант. Для містечка фестиваль дуже значуща подія, тому прямо з аеропорту вас зустрічають різними плакатами тематичними, вказівниками. Крім того, через дорогу від аеропорту вас чекає спеціально зварене пиво, а також ходить шаттл до території фестивалю. Ми приїхали на один день раніше, тому ні пиво, ні шаттл ще не працювали. Фестиваль такого масштабу – це дуже значуща і дуже популярна подія, тому квитки на такі заходи продаються дуже заздалегідь, наприклад, можуть продаватися навіть за рік до фестивалю і при цьому розкуповуються буквально за 1-2 години. Що також важливо, квитки на такі заходи розкуповуються навіть задовго до того, як люди знають, які саме артисти будуть виступати на такому фестивалі. Наприклад, в мене вже є квитки на фестиваль, який буде в 2023 році, і на момент купівлі квитка артистів не було взагалі. У 2022 році був ювілейний 15-й випуск фестивалю. Тому склад груп, які виступали на фестивалі, був настільки шалений, що чесно, коли я побачила цю афішу, мені здавалося, що виступають просто всі. От всі групи, які ви знаєте, всі виступають. Квитки на фестиваль діляться на два типи. Є перший тип квитків – це той, в який входять всі дні одразу, а також проживання в наметовому містечку. Другий тип квитків – це квитки на кожен день окремо. Звісно ж, мені не вдалося купити одразу собі квитки на всі 4 дні, я купувала на кожен день окремо. Саме тому, що це дуже популярна подія і всі квитки були розкуплені. Скажімо так, про купівлю квитків нічого немає дуже особливого чи дуже нового. Але, якщо чесно, я не знала, що буде такий шалений ажіотаж і що купити квитки буде настільки важко. Тому що, як я вже казала, це мій перший такий дуже відомий закордонний фестиваль. Саме тому, якщо ви бажаєте купити квитки на такий фестиваль, потрібно готуватися заздалегідь, потрібно підписуватися на всі розсилки новин та бути готовим бігти до комп'ютера, купувати квитки з підготовленою карткою банку. Дуже багато відвідувачів фестивалю прибувають або з інших країн, або з інших міст. Тому здебільшого вони приїжджають в місто Нант і далі вже пересідають на поїзд, який прямує до містечка Клісон. Для відвідувачів фестивалю компанія-перевізник пропонує спеціальну ціну на такий поїзд. І минулого року така ціна була 5 євро. Поїзд їде десь приблизно 30 хвилин, і саме в дні фестивалю звичайні люди, здається, на цьому поїзді не їздять, тобто повний поїзд металістів. Крім того, якщо ви колись були на якомусь фестивалі або концерті, то зрозуміло, що виступ артистів закінчується досить пізно. І мені було дуже цікаво, як добиратися з території фестивалю назад в Нант після останнього виступу. Протягом року нічних поїздів на цей маршрут немає, і тому мене це сильно тривожило. Я не знала, як можна доїхати, особливо якщо ти людина, яка не водить автівку. Або, наприклад, якщо ти бажаєш на фестивалі трошки випити міцненького, і тобі за кермо просто не можна.
Організатори фестивалю та компанія-перевізник вирішують всі ці питання і додають нічні спеціальні розклади поїзда для того, щоб всі відвідувачі фестивалю після останнього виступу могли поїхати назад в Нант. Ось тут збоку, десь тут або тут, я прикріплю вам розклад 2022 року. Ви можете орієнтуватися по цьому розкладу, чи зможете ви дістатися до Нанту. Також, до речі, компанія-перевізник пропонує спеціальні ціни на поїзди далекого прямування. Наприклад, якщо ви бажаєте приїхати із Парижа. Територію фестивалю можна поділити приблизно на 3 зони. Перша, яка зустрічається одразу після того, як ви обміняли квиточки на браслет, це така собі розважально-інформаційна зона. В ній є бари, магазини, є також маленькі сцени з виступом не дуже відомих артистів. Також можна вибрати собі мотоцикл, якщо у вас грошенятка з собою. Можна зробити татуювання або пірсинг. До речі, велика черга на татуювання та пірсинг. Можна купити спеціальний мерч від груп. Можна спробувати гітари. А за бажання й купити. Також можна підстригтися або поголитися. Якщо я правильно пам'ятаю, то чоловіча стрижка коштувала десь 20 євро. В цій частині фестивалю можна знаходитися з усіма своїми речами. Можна завозити валізки на коліщатках, можна завозити палатки, харчі, напої та таке інше. До речі, поки на відео я проходжу повз таке делікатне місце, я вам також про це розкажу. Вбиральні. Всі ми більш-менш уявляємо, що можна очікувати від вбиралень на фестивалі. Зазвичай це краще не пити, не їсти для того, щоб взагалі туди не ходити. Але на Хеллфесті зовсім інша ситуація. По-перше, вбиральні здебільшого чисті. По-друге, вбиралень є декілька різних типів. Є звичайні біовбиральні, є ось такі компостні, де після себе потрібно посипати дерев'яними стружками. Також є якісь круті космічні вбиральні, такі, які схожі на домашні. Для чоловіків є, звісно ж, пісуари, тому що чоловіків-відвідувачів дуже багато, і якщо не підготувати потужності, так сказати, то будуть проблеми. Але, крім того, є така цікава штука і для жінок. На території близько до кемпінгу є спеціальний жіночий пісуар, і біля нього крутиться бізнес. Цей бізнес полягає в продажу ось таких предметів. Це спеціальний засіб для того, щоб жінки могли ходити в туалет стоячи. Саме тому, що вбиральні на фестивалях у багатьох викликають сумніви. Придумали ось такі штуки. Така штуковина коштує 8 євро. Ну, якщо чесно, не дешево, могло би бути, мабуть, дешевше. Але це виробництво, до речі, французький якийсь бренд, з задньої сторони тут є напис, тобто це не AliExpress якийсь дуже дешевий. Там, де їх продають, їх також пропонують потестувати, тобто один раз спробувати, чи зручно вам, чи ні. Особисто я відмовилася це робити, я просто придбала собі цей пристрій. Мені здалося, що такий пристрій не можна використовувати багато разів, тому я вирішила краще його придбати і вже потім вирішити, чи знадобиться мені це, чи ні. Але ось майте на увазі. Крім того, за 3 євро можна там також купити ось такий чохольчик для такого пристрою, для вбиральні, для того, щоб ніхто не бачив, що саме ви за собою носите. В чохольчику я зараз тримаю свої олівці для очей, тобто він, в принципі, зручний і свої 3 євро він відпрацював добре. Весь цей час ми тиняємося по території в пошуках ящиків, в яких можна залишити на зберігання свої речі. Такі ящики потрібно бронювати наперед, і коштують вони досить дорого. За ящик розміру L або XL, я точно не пам'ятаю, ми за всі дні фестивалю віддали цілих 120 євро. Насправді, по-перше, це дуже багато, але коли у вас є якісь плани, коли у вас є якісь більш-менш дорогоцінні речі, їх не хочеться
хочеться залишати в наметі. Їх потрібно десь сховати, десь закрити на замок. Саме тому я і вимушена була вибрати ось ці ящики, тому що мені було потрібно зберігати речі. Крім того, до такого ящика можна взяти в оренду павербанк. Як працює оренда павербанку? Вам його видають заряджений, ходите, заряджаєте свої пристрої. Як тільки він сів, ідете на точку, де ви його взяли, віддаєте цей, берете знову заряджений і так по кругу, скільки вам потрібно. Тобто свій павербанк можна не вести. Між інформаційно-організаційною територією фестивалю та наметовою територією фестивалю є такий собі метал-корнер. Метал-корнер – це сцена, на якій виступають деякі артисти, не дуже відомі знову ж таки. Ця сцена працює дуже довго. Вона, по-перше, працювала між двома вікендами, коли всі сцени не працюють, а ця маленька працювала. Крім того, вона працює приблизно до 4 ранку і заважає всім спати. А також біля неї є величезний фудкорт для того, щоб було де поїсти людям, які зупинилися в наметовому містечку. Одне з найголовніших організаційних питань для мене було, де жити. Я людина, яка полюбляє певний комфорт у подорожах, і свого намету в мене немає. Тому для початку я думала, що я буду зупинятися в готелі. На всяк випадок одразу скажу. Містечко Клісон – це досить маленьке місто, і всі відвідувачі фестивалю туди просто фізично не можуть влізти. Тому багато хто або зупиняється в наметовому містечку, або зупиняється в готелях в Нанті. Для початку саме таким і був мій план – зупинитися в готелі в Нанті. Але знову ж таки для мене було питання, як я буду діставатися після виступів гуртів в Нант. Нічний розклад поїздів з'являється приблизно за 2-3 місяці до фестивалю, а готель потрібно бронювати набагато раніше. Тому я не могла зрозуміти, чи буде якийсь шанс доїхати з фестивалю в Нант. А оскільки в мене були разові квитки на кожен день окремо, я не могла зрозуміти, чи можу я зупинитися в наметовому містечку, чи маю я право в ньому жити. Для тих людей, які чомусь не хочуть тягти за собою свій намет або не хочуть зупинятися в готелі, організатори фестивалю також придумали свій вихід. Це так званий Easy Camp, тобто простий кемп, іншими словами. Це намети, які спеціально для вас вже хтось поставив і хтось після вас їх збере. Ви тільки купуєте собі квиточок на проживання в такому наметі і насолоджуєтесь фестивалем. Найдешевша опція в цьому Easy Camp – це картоновий намет. І ми саме такий і вибрали. І що, як воно? Бачите, навіть вліз. О, бач, в тебе лампа є. Ціна за картоновий намет на всі 4 дні фестивалю була приблизно 250 євро. В цю ціну входить користування наметом на спеціальній території, відокремлені від всіх інших наметів. Також до такого картонового намету додаються 2 пляжних стільця. Ну що, подивимось, що в нашій картоновій коробці. Ну, по-перше, там дохіра жарко. По-друге, в неї важко залізти. По-третє, що тут? Якийсь ліхтар, якийсь рушник, якісь типа розкладушки, на які, боже, я не знаю, як взагалі залізти на таку розкладушку. І так, тут якийсь, коротше, спальний мішок. Ну і, власне, на цій розкладушці такий, типу, надувний матрасик. От. Коротше, оце коробка, і оце в ній треба спати. Вона дуже жарка зараз в день. Як в ній спати, хер її знає. Але, якщо чесно, краще б я переживала, що буде з цим наметом, коли буде йти дощ. Тому що нам пощастило, і дощ ішов майже всі 4 дні. Ось можете подивитися на відео, що відбувається з цими картоновими будками після 3-4 днів дощу. В деяких людей намети просто розвалилися, і їм їх замінювали на більш класичні намети. Їх також видно на відео.
Наскільки я розумію, саме з таких наметів раніше складався весь Easy Camp, але потім було вирішено перейти на картонові намети. До речі, видно, що картоновий намет трошки більший за розміром, трошки довший, ніж цей класичний, тому, можливо, там всередині зручніше і більше місця. А тепер давайте подивимося інші намети. В день, коли вже люди виселялися, я трошки походила, позаглядала в інші намети, для того, щоб розуміти, в чому різниця, як вони виглядають взагалі всередині, та й, в принципі, щоб придивитися собі кращий варіант на наступний рік. Так, бувають ще отакі палатки, ну це прям шатер. І бувають ще ось такі палаточки. Ще це на двох. Зараз заглянемо всередину швиденько. Ось. Це палаточка на двох. Треба в наступному році брати таку палаточку. Так. Є палаточка на 4. Дуже багато різних видів палаток. Є отака висока, здається, в ній 5 штук. Або щось типу того. Але заходити туди незручно, бо вони закриті. Із інформаційної території є вхід на найголовнішу музичну частину фестивалю. В цьому місці потрібно відсканувати своїм браслетиком через турнікет, а далі вас перевірять охоронці, такий собі невеличкий шмон. Незадовго до Хеллфесту я відвідувала фестиваль в Німеччині, Rock im Park, і там шмон був дуже і дуже суворий. Настільки суворий, що там взагалі можна було проходити тільки виключно з прозорим рюкзаком. У вас є прозорий рюкзак? У мене немає прозорого рюкзака, в мене є звичайний. А там умови були саме на прозорий. Купити його ніде на території було не можна. І охоронці фестивалю намагалися змусити мене викинути стабілізатор в смітник. Навчена таким не дуже приємним досвідом, я вже не брала стабілізатор з собою на музичну частину Хеллфесту. Тому далі відео може трошки трусити. Так, але тут все прикольне. Черга, яка в мерч. Загалом вся територія фестивалю, як ви можете побачити на відео, дуже класно оформлена. Все дуже стильне, все дуже декороване і дуже цікаве. По приходу на музичну територію ми одразу ж пішли стояти в черзі за мерчем, тому що саме там продають фестивальний мерч, такий, в якому я зараз сиджу. Черга, якщо чесно, дуже велика така, серйозна черга, але організатори фестивалю все придумали дуже добре. І навіть в останній день фестивалю все ще був гарний вибір як асортименту, так і розмірів. І сам мерч, насправді, досить якісний. Мені сподобався. І поки ми стояли в черзі за мерчем, запалали вогні. І ще з такого особливого на території фестивалю є водяна стіна. Перший вікенд фестивалю було дуже жарко. Температура повітря сягала, здається, 40 або й 45 градусів. І ця водяна стіна була, мабуть, дуже рятівна для відвідувачів. В наш вікенд було вже похолодніше. І бігати під водою було екстремальненько. Єдине, що вода в цій стіні, вона не питна, тому якщо ви там опинитесь, не пийте цю воду. Питна вода є по всій території фестивалю в спеціальних фонтанчиках.
І ще на території фестивалю є магічний ліс. Саме через цей магічний ліс потрібно проходити від головної сцени до сцени Варзона. Це класне місце для того, щоб в літній жаркий день сховатися від сонця, відпочити, а можливо навіть подрімати десь під деревом. Варзона – це окрема зона на фестивалі, і весь її дизайн оформлений в стилі чогось військового, мілітарного. Тут є військові сторожові вишки, є якісь ракети. Для нас, українців, це було трошки важко спостерігати, але насправді назва фестивалю говорить сама за себе. Це Hellfest, тобто фестиваль пекла, можна так сказати. Ну, а якщо чесно, що таке війна, як не пекло на землі? Тому все логічно, хоч трошки і важко. Тут же на території Варзони стоїть величезна статуя Лемі із гурту Motorhead. Під статуєю є маленький алтарик для того, щоб вшанувати пам'ять відомого артиста. Можливо, принести цигарку, а можливо навіть чарочку. І тут нарешті ми дійшли до головного, до музики. Наприклад, на Варзоні запалювали Rise Against. So tell me now, just say no, I don't need it, 'cause I don't know, that's when she said, I don't hate you, boy, that's what I'm saying, there's something left to say, it's where I never go, I'm not the answer for, but since I answer now, I don't hate you. Загалом список артистів на фестивалі дуже насичений, тому не дивно, що в певний момент довелося вибирати, на кого йти і кого слухати. Так, наприклад, одночасно виступали гурти Хайлунг та Вардруна. Перших ми бачили в Києві, а от других ми ще вживу не чули, тому, звісно ж, вибрали їх. Як я вже казала, дуже довго йшов дощ, і ви можете подивитися, як виглядав мій сніданок біля картонового намету. Дощ був такий сильний, що фестиваль перетворився на показ мод одягу із кульків та пакетів. Дощовик на фестивалі, здається, найголовніша річ. Зокрема, в дощ класно допомагають кепки. Тож, купуйте кепки. Це кепка – один із мерчів з Хеллфеста. Не дивлячись на дощ, гурт Creator роздав вогню. До речі, це не перший мій раз, коли я бачу цих хлопців вживу на сцені, і щоразу в них дуже класна якість виступів. І тепер давайте поговоримо про сніданок, адже спочатку була кава. На території Easy Camp, а також біля Metal Corner є спеціальні намети, які працюють тільки на сніданок і пропонують саме сніданкове меню. Ось тут ви можете побачити зображення, що можна купити та що скільки коштує. Якщо чесно, я так рано не прокидаюсь, тому я снідала вже на звичайному стандартному фудкорті. Тут, до речі, теж фурор. Я людина, яка дуже перебірлива в харчах. Я не можу їсти все підряд, і навіть те, що
що мені сьогодні подобається, на наступний день може бути огидним. Але на фудкорті Хеллфесту мені щодня було вибрати якусь смачну їжу. На фудкорті можна знайти каву, чай, є млинці, є індійська кухня, є шикарні сендвічі з грильованим сиром раклет. Ось подивіться, який гарний процес. Є аргентинський гриль, є мексиканські страви, є пироги, прецелі, картопляні запіканки, лимонні та полуничні тарти, тайська кухня, японська кухня, і ще млинці, крокети, пекарня з булочками, канелля, вафлями і паштешами, крутони, морепродукти та морозиви. І це тільки один фудкорт із 3. До речі, що важливо також сказати, що дуже чисто. Не дивлячись на тисячі відвідувачів та на дощ, щодня на території фудкорту можна сміливо сісти на підлогу і не боятися встати з нього як свинюка. У нас тут картопля. Бекон. Сало. І отака свинина порвана на куски. Столовая. Ось тут на відео я їм запіканку тартіфлет, а Діма їсть якусь печеню з картоплі та свинячих ковбасок. Крім того, подивіться, будь ласка, на цей полуничний тарт. Ви взагалі можете собі уявити, що це тарт, який ви купили на фудкорті на фестивалі? Це вулична їжа. Крім музичних розваг, на території фестивалю також є оглядове колесо. Це, до речі, популярна тема, мабуть, для всіх фестивалів. Проїзд на колесі потрібно купувати окремо, він коштує, здається, 5 євро. І з нього дуже добре видно всю територію. Можна подивитися, де головні сцени, а також 3 додаткові криті сцени. Варзону звідси, здається, не видно, або просто я дуже боялася випасти із цього гніздечка і не дивилася в ту сторону. Кошик на цьому оглядовому колесі, він відкритий, тобто ви не сидите в закритій будці, це відкритий кошик, і з нього просто десятками вилітають кепки. Ми одну втратили, і ми бачили потім знизу, як ще, мабуть, штуки 3 звідти полетіли. Тому, якщо ви в кепці, кепку потрібно тримати міцніше. Світова музична спільнота не залишається осторонь України та українців. Так, наприклад, гурт Guns N' Roses виступали з 2 українськими прапорами навколо сцени. Одну з пісень Слеш виконував на спеціальній гітарі жовто-синього кольору. До речі, це лімітована колекція гітар, які випустив бренд Gibson, спеціально для такої собі краудфандингової компанії, щоб зібрати кошти для гуманітарних цілей в Україні, а також для відбудови зруйнованих міст. Гурт Megadeth почав одну зі своїх відомих пісень під ліхтарями синього та жовто-гарячого кольорів.
22-му році випустив мерч в синьо-жовтих кольорах. Для 15-річчя фестивалю привезли, як я вже казала, дуже багато класних артистів. Наприклад, виступали Bullet for My Valentine з класичним плейлістом суперхітів. А ще виступали Bring Me The Horizon. Олівер Сайкс досі гарячий, досі матюкається зі сцени, а крім того, вони збирають гроші для допомоги українським тваринкам. Дуже яскраво запалював гурт Елювейті. Якщо зможете, порахуйте, скільки людей плаває в натовпі, і напишіть в коментарях. Під вечір трошки підвезли мілітарі. Гурт Сабатон спеціалізується на піснях про великі битви та великі перемоги. Колись, може, і про нас заспівають. Також щовечора в спеціально виділеній зоні відбувається фаєр-шоу. Звісно ж, коли виступають такі шалені гурти, то фаєр-шоу, мабуть, не всіх дуже цікавить. Але якщо ви змерзли, то приходьте грітися. Оскільки майже всі дні фестивалю йшов дощ, то в останній день територія перетворилася на суцільну багнюку і грязюку. Дуже важливо мати взуття, в якому не тільки зручно, а ще й не шкода його вимазати в цьому багні. Кожен концерт або фестиваль – це гарний привід зняти свій робочий буденний одяг та надягти на себе щось цікавеньке. Таким чином, дуже багато людей на фестивалі є в костюмах. Тут, до речі, нам знову довелося робити важкий вибір, адже одночасно виступав гурт Nightwish та данський гурт Міркур. Nightwish ми вже бачили вживу, а от гурт Міркур побачити наживо не так вже й легко. Тому ми послухали декілька пісень перших. Побігли на іншу сцену.
тип костюмів на фестивалі – це сексі-костюми. Я думаю, ви легко погодитесь, що в звичайному житті носити подібний одяг не так вже й легко. А на фестивалі це не тільки просто, та ще й бажано. І можна вдягтися цілою компанією в щось прикольне. Одним словом, знімайте свої краватки. Зараз на відео є гарний приклад того, як відбувається розлив пива. Звісно ж, навіщо втрачати своє гарне місце під сценою? Тому люди ходять з такими собі заплічниками з пивом і розливають його. До речі, на фестивалях є специфічна система зі стаканчиками. На Хеллфесті стаканчики потрібно купувати, і один стаканчик коштує якусь там суму грошей. Наприклад, літрова кружка, здається, коштує 2,50 євро. А, наприклад, літр пива коштує 7 євро. Насправді я не знаю справжню ціну, це припустимо 2,50 і 7. Таким чином, коли ви купляєте свою першу порцію, то ви платите разом і за стакан, і за напій. А кожен наступний раз, коли ви просите налити собі якийсь напій, то ви вже за стакан не платите. Ви платите тільки за продукт. При цьому вам абсолютно немає необхідності пити одне й те саме. Якщо хочете, ви можете в один день випити пиво, в інший день взяти якийсь лимонад або сидр і так далі, і так далі. Стаканчики на Хеллфесті не повертаються, тобто ви один раз заплатили за стаканчик і далі ви просто ним користуєтеся. Повернути гроші за нього не можна. На інших фестивалях буває таке, що гроші повернути можна, але насправді там і стаканчики набагато дорожчі. Ось тут пару секунд виступу гурту «Аватар». До речі, дуже театрально. А тут трошки старого доброго американського панку від Bad Religion. Тут випадково камера пішла в слем, для того, щоб, мабуть, зігрітися. Квиточок в світ ельфів та магії. Крім того, гурт, якому не обов'язково пам'ятати слова своєї найвідомішої пісні, тому що для Blind Guardian пісню The Bard Song заспівають відвідувачі фестивалю в будь-якому куточку світу. It's your turn. But the lost songs will remain. Tomorrow will take away the fear of today. It's when we go into our magic songs. Ну що ж, тепер вишенька на торті. Гурт, заради якого, мабуть, люди їхали реально з усього світу спеціально на цей фестиваль. Перше на Хеллфесті, вперше за 15 років існування фестивалю гурт Металіка з сетом найхітовіших хітів. That is almost hell to be. Nothing is good but pain now. My breath is I wish for death. Please God. Your life is faster. Obey your master.
Hellfest. Thank you. Металіка каже, що любить нас, а ми любимо Металіку та Hellfest. З приводу ювілею організатори фестивалю зробили суперкласний феєрверк. Якщо чесно, я, мабуть, ніколи не бачила настільки крутого феєрверку. Крім того, він також був підлаштований під музичний супровід. До речі, в перший вікенд фестивалю також мав бути феєрверк, але через шалену спеку його скасували для того, щоб не підвищувати ризик пожеж. Дякую, що додивились до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відео. А відео виходять, до речі, кожні 2 тижні. А також залишайте коментарі. Що ви думаєте, сходили б ви на такий фестиваль чи ні? Можливо, вас щось цікавить з нього конкретне. Будь ласка, пишіть, буду рада читати. І до зустрічі в нових відео.